Дорогие друзья, с вами Максим, и сегодня мы будем играть в Майнкрафт, да. Сегодня мы будем проходить очередную карту по паркуру, извиняюсь, по паркуру, и вот, эта карта вот эта, как вы видите, вот. Вот, она там довольно далеко, поэтому я думаю, эта серия по паркуру разделится на две части, да. Так вот, ну хватит, поддержите меня своим царским лайком и обязательно подпишитесь на канал. Вы сейчас... Зупините, поклоните лайк и подпишитесь на канал тих, кто это уже не сделали. С вами у меня канал расширится. Пока что у меня только 45 подписчиков, но в скором времени у меня их будет еще больше. Так, ну что, дорогие друзья. Вы берите чай и кофе, зупините на видео. Ну а мы начинаем, погнали. Ну что ж, дорогие друзья, давайте начнем проходить эту карту. Фух, ой-ой-ой. Ой-ой-ой, це я перший раз впав, в мене, блин, щось кнопкою. Я щось не так нажав. Я щось не так трохи нажав, не знаю. Вообще тут ізіч, ну, але я щось впав. Наверно, через те, що я якось... Блін, так що це таке? Немає. Там проблема. Якось не можу навіть дойти. Я тут ще ніколи не вмирав. Просто так. Странно. Я її трошки не проходив, але дійшов тільки до тих капсул сьогодні. І тут теж не впав жодного разу. От. І тут так само. Але щось впав. Чого? Я не знаю. Ну, постараємось пройти. Це максимально швидко, да. А поки що... Как я и говорил, поддержите мне лайк. Опа. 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 Все. В общем, все трошки лишилось нам дойти до чекпоинта. И мы наконец-то дошли до чекпоинта, да. Что тут какая-то плечка? Чекпоинт, да, все правильно. Что тут где? Такие себе вещи. Ну ладно, давайте на всякий случай возьмем яблочко. Вдруг пригодится. И смотрите, через то, что тут остакнулся, я не могу просто тупо ничего брать. Ну, тільки, кроме этого. Бачите? Не могу ничего брать, потому что это карта трошечки. Ты, кто строил карты, трошки лоханулся. Ну, либо это баги. Ну, это какие-то баги карты, короче. Ну ладно, теперь попытаемся мы пройти. Ну, а той чекпоинт там, типа кроватик можно заспать, або класти спаунпоинт. Ну, я спаунпоинт не кладу, а йду дальше. Так, отут я знаю, що я тут умру. І не раз думаю, тому давайте чекпоинт покладу. Ой, спаунпоинт. Чекайте. Хопа. Чекайте, мову поміняти треба. Кого? І чекайте, має деякі. У мене тут, коротше, телефон трохи побитий. Не скоро, як скоро купляю новий. Так от, мені треба перевертати екран, бо в мене один бік екрана, кути деякі не роблять, і мені треба перевертати. Спав. Так, от, спаунпоінт. Все. Так, все. Все зняли. От, все. Ой, спаунпоінт є, тепер можна йти далі. О, дивіться, класно, вообще. Та нам везе, дорогі друзі, подиви, як нас б'є класно. Вообще, блин. Давно такого не бачу, правда? Такої тупості ще давно не бачу, якщо чесно. Я зараз умру ще даже. І це через те, що... Я почти дійшов. Бачите, тут якщо ти довго будеш це проходити, тоді умреш. Так, зараз давайте швидше. Чекайте. Тут десь броня в мене була. От. Це, коротше, там на початку карти, там... Кромі меча. Там було, як... Типа, як там було... Це броня. Типа там залізна і алмазна. Я взяв алмазну, звісно. Я ж не кіт, нубик. Ось, щоб мене не вбили. Оказується, це, я думаю, наш повін, а це і броня. А це оказується наш. Все, ми дійшли, наконец-то. Папа. Все, і що тут пише?
Jump down. Ага, jump. Якщо ви не знали, що в мене це вже не буде чи так. Це просто в мене водна версія, підводна версія, типу. Так що. В смислі, в мене нема. А, там було, але ж ви знаєте, що там було застакані, я не міг знати. Ну, давайте побіжемо. Що ж тут недалеко? Все, біжим, біжим. Так, ми постараємося цю серію все пройти. Ого, а вот там вроде бы кінець, бачите, там домик внизу. Не це вой? Не це вой, конечно же, а от вой. Так, давайте пройдемо. Хоча я боюсь, що вбру, хоча, бо ми ще поменьше спавн поменьше наклали. Але ж там далеко, ну я не думаю, що ми падемо. Тут поки що легко, так що я уверен собі, що я не думаю, що ми падемо так. Ага, дітка, візьму побільше. Дай поробити. Нічого. Ой, ти вже буду? А, так це я не буду, бо це буде часно. Все, взяв це. А тепер давайте, дорогі друзі, покладемо. Вилізем на верхній складний спаун пойнт. Не вертатися назад в крайній офіційній номерами. А де ці алмазні руки? Опа. Типа слизькі блоки. Це паркур на льоду. Я понял. Так, давайте, короче, тут я думаю, ми будемо вмирати, тому давайте покладемо спаун пойнт. Дорогі друзі, так знову перевертаємо. Так, пишемо. Спавн пойнт. Все, все, спавн пойнт поклав. Тепер можна починати паркур. Так, ой. Ой. Хопа. Опа. Опа. Так, нормально, нормально, нормально. Все. Нам лишилось ще немножко. Ой. Блін. І ми вмерли. Кіл. І це все заново проходити. Боже мій. Оце не везе. Ми почти прийшли і там перед фінішем там. Що за. А чого я впав? Я ж впав на блок. І от во чого я ненавіжу слизькі блоки, тому що вони там, навіть якщо там дуже довго воно зупиняється, ти не можеш там, типу, фактично це як. Так, ти там не можеш фактично. Так, ну. Зупинитись. То я ненавіжу. Мене вже це бісить паркур. Мене вже це мене бомбить на цьому паркурі. Я давно не бачу, мене бомбило. Раніше я все проходив дуже швидко і чітко. Тепер щось не дуже чітко. Ну давайте, давайте далеко пройдемо і чекпоінт покладемо. Ось спаун пойнт, точніше. Бо я не буду це все вертати стоп зараз. О, давайте дійдемо хоча б до туди. Опа. О, тихо. Ні. Ось тут спаун пойнт вже показано. А то мені щось кажуть. Якщо я не показую спаун пойнт, то зараз. Опять буде 25, чекайте. Опа. Опа. Так, коротше. Спаун пойнт, все. В смысле, а чё прикол? Я не понял, в чём прикол, если честно. Ну, пойнт, спаун пойнт. Вот, всё, теперь всё правильно. Так, ладно, спаун пойнт поклали. Продолжаем паркур дальше. Ладно, главное зараз не пасти.
Та й, о чо? Я знову впав, от чого іменно там. Але ми все одно недалеко поклали той спаунпойнт, тому я думаю, ми зараз швидко це все приспав. А от. Опа, оп. Оп. От там я щось впадаю просто, на от чого? Хто б тебе спитався, оце я не знаю. Та, я, от, в мене це місце вже якесь тупе, я не знаю. Я там, напевно, із-за уголка. Там під углом. Тоді такі. Знаєте, в Майнкрафті ти бачиш, якщо ти пригаєш в кут, то там, типу, він тебе відбиває, ніби там щось мішає тобі. Це я знаю. От оцього уголки всякі. От треба, щоб ближче було. От, як там. Якийсь сложний ніби прыжок. О, наконець-то. Ура, ми прийшли. Уху. Та ти що, наконець-то. Так нам ще там. Ого, нам ще там іти. З порталів Ендера там ще якийсь там є паркур. Інтересно. Там, напевно. Слава Богу, що тут нема, знаєте, чого? Дякую. З цього, з зельєварної. Знаєш, є така зельноварна, в якій, кстати, реально робити, там важко на ній стати, бо воно зверху все. То як, я ж там попав і навіть цей, як воно, присів даже. От, чо за? Зараз знову заново це спробуєте. Ви серйозно? Треба було чекпоінт покласти. Ось спаунпоінт. Блін, до чекпоінту нам ще достатньо далеко. Тому я советую вам швидше проходити, а то ця серія зробить дуже довго. Я думаю, да, ми не за одну серію, це за дві серії пройдемо цю карту. Вот. Я пам'ятаю, в мене була одна серія Паркур Мастер, вроді би так називалася, да. То я там в неї втюхав за дві-три серії. Це капець було. І вони дуже довгі були, вроді. Все. Ми дійшли. Давайте дійдемо до того стекла і тоді покладемо спаунпойнт. Бо я думаю, що ми будемо дуже довго це все робити. Хоп. От ти так зробив, щоб на стеклі не покласти, да? Клада, хоп. Робимо. І все, і тепер вкладемо спаунпойнт. Ти. Все, хоп. Да, все. Ви вибачаєте, що я перевертаю екран? Я казав, що в мене там побито. І я. І в мене там кнопки деякі не роблять. Наконець-то. І ми дійшли, дорогі друзі. Олі, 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 олі. От чекпоінт, а що тут? Чекпоінт дати. Тут що, тут нічого. О. Тут стріли. Але тут нічого ми не можемо брати, ні капельки. Бачите, не можемо брати. Стріли ще можемо брати. Чекпоінт, класний ось чекпоінт тут. Хоча давайте, ні, давайте трошки пройдемо ще. І там покладемо чекпоінт. Бо тут все одно. Я не поняв, це сніг замедляє, чи що, бо його ж на для чогось взяли. О, так давайте тут покладемо спаунпоінт. Бо там по заборчиках я не дуже стрибаю. Я знаю, що зараз я можу впасти. Поінт. О, все. Спаунпойнт поклали, хоп. І тепер починаємо. Так, ага, от. Перший стрибок пошки, хоп. Хоп, все ідеально. Так. Опа. Опа. Ой, от пішли вже от цього. А нащо це зробили? Подумав. В чому прикол цих фігнік? Ми по них ходимо по обичних блоках, то в чому прикол, я не знаю. Ой, щось я трошки лоханувся. Странно. Ой, чекайте. Давайте поміняємо сложність, бо це буде, по-моєму, нечесно, якщо я зараз це як воно. Якщо. Давайте зробимо сложність на максимум, бо це буде нечесно. Блін, я забув там вже покласти там сложність, треба було нажати, я забув. Зараз було чесно все.
А то ты на час не будешь, и я даже такой приду при сложности. Вот, давай. Спавнись. Спавнись. Раз, два, три, дорожка смерті. Алмазна дорожка тобі. Так, зараз покладу паунпойнт. Що тут? Як заглядаємо. А то зараз вдруг умру і мені там все заново треба буде проходити. А там, наверно, заспав лише більше. Поєнато. На початку карти я забув, що там треба було сложність покласти. Думаю, тут без сложності. Я забув. Ну ладно, давайте начинаємо. Це, в принципі, не дуже такий уж це сложний уровень. Я просто поклав паунпойнт, щоб он забував. О. А от, бачите, умер. Я зараз йшов. Так, тут не треба перевертати, тому що в мене тут ці букви роблять. Все. Хоп. Хоп. А що прикол, чи це про не зловити? Не знаю, тут треба, наверно, сильніше на них пригати. Щоб захватити случай. Понятно. Хоп, от захватись, хоп, захватись, хоп, захватись, хоп, захватись, хоп, захватись, опа. Тут же стрибок. І все. І чо? Типа, карта вже все прийшла. Сет, хеппі. Куди ще йти, туди, либо туди? Такий вопросик собі. Ну, я не знаю. Сюда йти, ну, ты куда направо. Налево пойдешь, смерть найдешь. Вперед найдешь. Вперед пойдешь, счастье найдешь. Ну, счастья нема. Вправо пойдешь, жену найдешь. Ну, давай ты жену. Ага, во, я правильно пишу, бачите, якби я сюда пишу, я зараз. Вдох. И шо? А-а-а! Потому что продолжение паркура, да? Ого, ну это мы уже пройдем, дорогие друзья, в селе. Ну что же, дорогие друзья, это же мы пройдем в следующей серии, да. Это пройдем в следующей серии. Ну что же, всем спасибо за просмотр, за подписку и лайки. До новых встреч. Всем пока. Пока-пока.